Тричі протягом доби 14 серпня армія Російської Федерації обстрілювала Очаківську громаду. У Миколаєві волонтери Добробату відновлюють одну з місцевих гімназій, яка постраждала внаслідок російських обстрілів. Нікобаскет готується до сезону 2023-2024. Завдання керівництва – зіграти у плей-офф вищої ліги. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби 14 серпня армія Російської Федерації тричі обстрілювала Очаківську громаду. О 10:40 з реактивних систем залпового вогню били по береговій лінії міста, о 10:52 та 11:02 з мінометної по акваторії міста. Поранених внаслідок цих атак немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Вибиті вікна, обвислі стелі та порожні коридори. Саме такий вигляд має Миколаївська гімназія номер 7, яка постраждала від російських обстрілів наприкінці липня 2022-го. Вчителька математики Алла Москаленко згадує минулий рік, показуючи свій частково відновлений кабінет. Коли ми прийшли сюди, то побачили, що нема ні вікон, ні дверей. Каміння валяється, але завдяки нашим вчителям, дякуючи нашим батькам, які відразу відгукнулися, діти приходили, допомагали, було винесено всі сміття. Ну, ви бачите, що наші діти написали, як вони хочуть повернутися в стіни рідної гімназії. Над відновленням закладу нині трудяться волонтери Добробату. Серед них і швед Андерс. Чоловік каже, в Миколаєві вже 5 тижнів. До будівельного батальйону долучився за рекомендацією своєї знайомої. Говорить, атмосфера в команді подобається. Ми замінюємо вікна і зараз готуємось почати крити новий дах. Я не маю тут багато вільного часу, бо я сюди приїхав не спати. Але я теж маю відновлюватись, тому іноді сплю. У вільний час я гуляю містом, буваю біля річки. Аби звести до мінімуму мовний бар'єр з Андерсом, в команді є перекладач, студент одного з місцевих вишів Максим, якого до волонтерства долучив батько. Мені було цікаво, я подумав, чому ні? Чого я буду сидіти вдома, нічого не робити, там, не знаю. А так, літо що, я піду допоможу людям, треба робити добро. Колись воно повернеться теж. Куратор Миколаївського Добробату Юрій Осіпов каже, працюють над відновленням гімназії з червня 2023-го. В роботі задіяні до 10 волонтерів. Якщо взяти на, так скажемо, на один робочий день, то Добробат тут працює десь близько 15 повних робочих днів. Бо волонтери – це ті люди, які можуть долучитися до обіду на 2 години, хто на годину. Ми вже знаходимося зараз на 4-му поверсі, де вже закінчуємо ставити вікна. І, так скажемо, наші партнери Mondo, які профінансували кошти на відновлення даху, зараз закупили матеріали і найближчим часом, за декілька тижнів, буде вже відновлений дах цієї школи. Після чого стоятиме питання і про відновлення стелі, сховища тощо. Про терміни поки сказати важко, говорить волонтер. На повне відновлення потрібні мільйони гривень, говорить завгосп Ірина Кучковська. Ну, треба і відкоси робити, треба потолки робити, треба класи всі, стіни, пожарну сигналізацію, кришу. А у нас 28 кабінетів. Ну, у нас 16 класів. Кожен клас 150 тисяч треба. Для відновлення шкіл залучають волонтерів, міжнародні організації та міський бюджет, розповідає заступник міського голови Анатолій Петров. Внаслідок російської агресії в Миколаєві зруйновано 6 шкіл. Пошкоджено близько 65% закладів освіти. Ну, це не шкіла, і дитячі садки теж. 68 шкіл у нас і 74 дитячих садки. 1 вересня воно почнеться швидше всього, що онлайн. А далі будемо бачити по ситуації. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне, новини Миколаїв. Зінаїда Рубан-Задольська разом із сестрами вже майже місяць щодня приходять в свою вигорівшу квартиру в будинку на Адміральській, 32, аби звільнити її від сміття. На квартиру на 2-му поверсі частково обвалився 3-й. Тут було десь 1.5 метри. Оце штукатурка, пісок, грязь, все. От. Дом хочуть відновлювати. І нам сказали, що треба його очистити. І оце ми самі, ну, очищали. Ще понаходилися. Чу. 20-го це случилось.
А з 23-го це ми і кожен день ми це їстимо. Лопатами все у вікна. Зінаїда Рубан-Задольська розповідає, це будинок її дитинства. Тут з 1966 року жили із батьками та п'ятьма сестрами. Потім залишились жити втрьох. Говорить, організовували збори мешканців будинку, де вирішили, що докладатимуть зусиль, аби відновити будинок. Усі сусіди, усі тільки за. Тільки ніяких зносин, нічого. Тут же третій під'їзд, все нормально, і перший під'їзд. Четвертий його знесло, а у нас оце пожежа була. Незалежного експерта ми наймемо, заключення буде, це все можна зробити. Техобстеження пошкодженого будинку мають право замовити як співвласники будинку, так і орган місцевого самоврядування, в даному випадку департамент житлово-комунального господарства. Говорить начальниця управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради Олена Туова. Технічне обстеження дасть змогу сказати, чи можливо зберегти будинок, чи він підпадає під третю категорію, а саме знесення. Наразі це друга категорія, об'єкт вже занесений в реєстр РПЗН, в реєстр пошкодженого майна вже занесений акт, є висновок. Всі особи, які подали інформаційне повідомлення щодо пошкодження свого майна, вони мають можливості ознайомитися з цим висновком в своїй дії. Скоріше за все, четвертий під'їзд – це демонтаж, тому що ми розуміємо, там фактично нічого не залишилось, на жаль. По другому під'їзду це можливе відновлення, в тому числі технічне обстеження нам покаже, яким чином відновлювати, що потрібно демонтувати, що відновити, що запроєктувати. Тобто це вже будуть подальші дії в процесі, коли ми отримаємо цей результат технічного обстеження. Будівельне сміття, що накопичується біля будинку, приберуть силами комунальних підприємств, говорить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник. Інших звернень до нас не було, але якщо воно потрібно і будуть відповідні звернення, то будемо шукати можливість силами комунальних підприємств зробити, допомогти в цьому. Мешканці будинку можуть стати учасниками урядової програми з компенсації грошей за зруйноване житло, яка вступає в дію з 15 серпня, говорить заступник міського голови Віталій Луков. Даний будинок визначений теж одним таким з пріоритетів, оскільки він не підпадає, ми вже бачимо візуально, що навряд не підпадає відновленню. Його потрібно відбудовувати наново. Тому, можливо, навіть люди отримують компенсацію і самі підбудують цей будинок свій разом. Можливо, вони куплять, вони мають право купити за так званий сертифікат житловий, тобто це кошти, які призначені тільки для придбання житла. Після отримання результатів технічного обстеження, а це може відбутись наприкінці серпня або на початку вересня, говорить Артем Сапожник, розглянуть першочергові заходи, аби тимчасово закрити будинок та зберегти все, що там залишилось. Потім розроблятимуть проєктно-кошторисну документацію для відбудови, якщо це буде можливо. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Близько 20 центнерів з гектара. За попередніми даними, така врожайність проса на цьому полі, розповіла кореспондентам Суспільного керівниця насіннєвого господарства Надія Іванова. Сорт цього червоного проса – полтавське золотисте. Достигає за півтора місяці, тому його можна сіяти після збирання на цьому ж полі врожаю іншої культури. Також вирощують жовте і біле просо. Надія Іванова говорить, що так звані нішеві культури, до яких відноситься і просо, займають половину площі господарства, яким вона керує – майже 2000 гектарів. Це ті культури, мабуть, які в нас не залежать від зернової угоди, не залежать від портів. І в усі часи, як і зараз, вони відправлялися автомобільним транспортом на Європу. І також ці культури теж використовуються на внутрішньому ринку. Саме за рахунок логістики і того, що вони не так залежать від суден, то на них ціна на порядок вища. Це нонсенс, але ціна вища, ніж на льон. Сьогодні 270-330, навіть $350 сьогодні. Трейдери, експортери платять за просо товарне. Агроном господарства Василь Сюрченко говорить, що для проса дуже важлива волога. Якщо її недостатньо, як цього року, на одній стаблині залишається один кущик. З іншого боку, каже агроном, просо швидше дозріло і його можна збирати напряму, комбайном. Зазвичай цю культуру скошують та залишають у полі дозрівати.
У господарстві цього року просо засіяне на площі 343 гектари. Просо – це така культура, яка в першу чергу використовується на пшено. Кондитерки там використовують. На корм я не хочу сказати, бо це дуже, як сказати, жирно. Ну, треба і птиці їсти. Канарейки, попугайчики, кури люблять просо. Навіть горобців тут ми не можемо відбитися з поля. Горобці люблять теж просо. Ну, основному це продовольча культура. Головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв розповів кореспондентам Суспільного, що просом в області цього року засаджено 5082 гектари. Загалом, так званими нішевими культурами – 43 тисячі. Це 3% від усієї засіяної площі – 1 300 000 гектарів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Спортшкола «Надія». На паркеті розпочинається вечірнє тренування. Зараз у складі 9 гравців. Усі – миколаївці. В основному 2003 року народження. Підопічні Валентина Береснєва займаються 8 разів на тиждень. Підвищення фізичного стану. І ми намерені поміняти тактичний рисунок, тому буде багато тактичних тренувань. Думаю, що десь з вересня ми додамо ще одне тренування, тому що команда вийшла із відпустки і не всі в належній формі. Один з найдосвідченіших гравців команди – її 24-річний лідер і капітан Богдан Лук'ян. Розігруючий захисник гратиме у формі Нікобаскета шостий сезон. Розповідає, у минулому сезоні умови для підготовки були гіршими, займалися за межами «Надії». Гравців не вистачало навіть для ігрового спарингу всередині команди. Було 6 чоловік, 5 чоловік. Тобто ми навіть не могли потренуватися 5 на 5. Тобто в цьому році вже додавалися люди. І я думаю, у нас покращиться та ігрова практика. І це набагато краще буде в ігровому процесі, коли почнеться чемпіонат. Нікобаскет потребує підсилення. Перш за все, на позиції атакувального захисника та центрового, говорить наставник команди Валентин Береснєв. Також намагаються підписати контракти з кількома ветеранами. Шукаємо ветеранів. І ми готові зробити пропозицію нашого миколаївського ветерану Олексію Ануфрієву. Ми будемо дуже задоволені, тому що Олексій дуже опитний ігрок і опит це те, чого не достає цієї молодої команди. Ігрову практику команда отримуватиме за межами Миколаєва. У Южному регіоні ми не можемо ні в Одесі грати, ні в місті Южному, ні в Кривому Рогу. Мабуть, ми поїдемо в Київ, зіграємо в якийсь турнір, мабуть, знайдемо десь ближче у Вінниці. Але на сьогоднішній день ми нічого про це не знаємо, у нас немає таких планів, тому що ми плануємо це на другу половину вересня. Минулого сезону миколаївському клубу не вистачило однієї перемоги, аби потрапити до плей-офф. Незважаючи на молодість та недокомплектованість, команді до снаги зробити крок вперед, сказав Валентин Береснєв. Я думаю, що в цьому році ці ж гравці будуть більш опитні і зможуть показати більш дорослий баскетбол. І ми потрапимо, якщо не до призерів, то сподіваюся, що в шостій ми будемо точно. Сезон 2023-2024 стартує 6 жовтня. 12 команд зіграють між собою у 3 кола. Далі – плей-офф у форматі «Фінал вісьмох». Усі матчі відбудуться у Києві. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.